32 людини постраждали в ДТП на Запоріжжі. Аварія сталася вранці на трасі у Мелітопольському районі. Зі слів очевидців, водій автобуса «Мерседес» обганяв фуру, яка спинилась перед знаком «Стоп». На високій швидкості виїхав на перехрестя і там влетів у маршрутку «Богдан». Від удару автобус перевикинувся. 5 пасажирів у тяжкому стані забрала швидка. Інших постраждалих також доправили до мелітопольських лікарень. Причини аварії з'ясовують. До Мелітополя виїхала і наша знімальна група, тож більше подробиць у наступних випусках.